Кабінет міністрів погодив призначення Івана Федорова на посаду голови Запорізької обласної державної адміністрації. Йому 35. З 2014 по 2019 роки обіймав посаду заступника міського голови Мелітополя з питань діяльності виконавчих органів ради. Після був директором департаменту транспортної інфраструктури виконавчого органу Київської міськради та першим заступником голови Запорізької обласної державної адміністрації. В 2020 році став міським головою Мелітополя. Тут треба говорити, по-перше, про оцінку роботи його як політика, як лідера. Як політик Іван Федоров дуже людина багатогранна, яка свого часу була дотична до багатьох політичних проєктів. Економічне диво, в лапках яким заздрив багато мешканців інших міст у Мелітополі, пояснювалося насамперед не стільки видатними якостями його керівників, скільки абсолютно непропорційним розподілом бюджетних коштів, які йшли в місто Мелітополь у довоєнний період. Під час повномасштабного вторгнення 11 березня 2022-го Іван Федоров був викрадений російськими військовими. На його підтримку місцеві жителі виходили на мітинг. Де наш мер? Де наш мер? Через 6 днів полону Івана Федорова обміняли на 9 російських строковиків. Про це повідомляли в Офісі президента. Згодом Володимир Зеленський зазначив, міського голову Мелітополя росіяни катували, а в його звільненні допомагали лідери Польщі, Німеччини та Франції. Я дуже радий тебе слухати. Ну, голос живого чоловіка. Після звільнення з полону Іван Федоров в ефірах телеканалів почав розповідати про ситуацію в тимчасово окупованому Мелітополі та інших населених пунктах Запорізької області. Коротко хочу коснутися ситуації, яка зараз відбувається в Мелітополі, і освітити ті питання, які являються проблемними. Згідно з електронною декларацією Івана Федорова, він має автівку Lexus LX570 2012 року вартістю 2 мільйони гривень та BMW X6 2015 року випуску, котра вартує 1 мільйон 800 тисяч гривень. Права на їх користування набув від своїх родичів. За декларацією на 2021 рік Іван Федоров володіє житловим будинком у Запоріжжі загальною площею 167 квадратних метрів, земельною ділянкою площею 518 квадратних метрів та двома квартирами у Мелітополі. Має накопичення готівкою 1,6 мільйона гривень та 280 тисяч гривень на банківських рахунках. Щодо можливого призначення Івана Федорова на посаду голови Запорізької обласної державної адміністрації, містяни реагують так. Хороша людина, мені здається, добре виконував свою справу, ну так, як я бачила по соцмережах, за його роботу слідкувала, то вважаю, що гарна людина. Як ставитись до того, що його призначили? Положительно. Не було дуже багато запитань до Федорова, саме як до очільника. Кажуть, що місто в самому Мелітополі на той час, коли він був, все було добре. Але взагалі ця вся ситуація, є питання. Чому саме зараз? Тому що не так давно Малашко саме знайшов декілька складів, забутих з гуманітаркою. І оця вся ситуація. Нагадаємо, до цього з 7 лютого 2023 року посаду керівника обласної державної адміністрації обіймав Юрій Малашко. Він має бойовий досвід, служив в АТО ООС, у 2014 році служив полковником СБУ, працював у двох місцевих адміністраціях на Донеччині, а після цього в антитерористичному центрі СБУ. По-перше, він так і не спромігся перетворити прифронтову адміністрацію на ефективно діючий військовий орган влади. По-друге, це безумовно великі корупційні скандали, зокрема, одіозні тендери будівництва водогону до села Люцерна. По-третє, це неспроможність дати людям все ж таки відповідь на те питання, коли покарати учасників масштабного розкрадання гуманітарної допомоги 22-го року. Оце ті причини відставки Юрія Малашка, які, на мій погляд, є очевидними. Указ про призначення Івана Федорова на посаду голови Запорізької обласної держадміністрації має підписати президент України. Єлизавета Баздирєва, Геннадій Корчененко, Суспільне новини, Запоріжжя.